Україні діє заборона на вивіз лісу-кругляка терміном на 10 років. Власне, про це сьогодні ми будемо говорити в програмі «Громадський контроль». Вітаю вас. Гості програми сьогодні Іван Габор, голова Асоціації деревообробників та лісозаготівельників Закарпаття. Вітаю. Доброго дня, пане Іване. Та Андрій Попович, член громадської ради при Держлісагентстві України. Доброго дня, пане Андрію. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І, власне, тема лісозаготівлі, тема вивозу лісу-кругляка, тема розвитку деревообробного ринку на Закарпатті і загалом по Україні, я думаю, надзвичайно актуальна, особливо у світлі останніх подій, коли, імовірно, йде мова про можливу відміну мораторію. Чому суспільство, власне, проти відміни мораторію? І давайте спочатку пояснимо нашим закарпатцям, для чого потрібно було взагалі вводити мораторій на вивіз лісу-кругляка. Будь ласка. По-перше, не зразу суспільство, бо треба порівняти сьогоднішній день і, скажімо, рік тому, коли, трошки більше року тому, коли приймався закон про мораторій. Спочатку проти були деревообробники. Україна – одна з найменш лісистих країн Європи. Деревообробка – це та галузь, яка орієнтована на сировину, місцеву сировину, яку не треба возити з Африки, з Росії. І маючи сировину, можна робити інвестиції. Спочатку деревообробка – це можливо, як кажуть деякі наші чиновники, мотивовані в тому, щоб відмінити мораторій. Спочатку це лісопилка. Але далі лісопилка заробляє на більш глибоку переробку, йдуть інвестиції, і далі піде меблеве виробництво. Закарпаття, зокрема, колись славилося не тільки на весь Радянський Союз, а й на Європу мебельною промисловістю. Зараз її немає. І ось наші люди, котрі заробили, зокрема, закарпатці, заробили в Чехії, в Росії, зробили інвестицію у деревообробку, зараз вони позбавляються сировини, позбавляються перспективи. У них є сім'ї, у них є діти. Багато підприємств деревообробних в Закарпатті – це бюджетоутримуючі підприємства, бюджетоутворюючі підприємства. І тому ми підняли першими цю тему. Громадськість нас зрозуміла, плюс це пов'язано іще із екологією. Ми бачимо приклад сусідньої Румунії, де прийшла така відома фірма Schweinhofer і за 3 роки вирубала так румунські гори, що жах. І ця фірма сьогодні хотіла би і до нас прийти. Тому в першу чергу ми підняли, а ми дуже вдячні громадськості і інтелігенції Закарпаття, громадським активістам за те, що вони нас підтримують. І коли в грудні місяці стало питання про відмову від мораторію, закарпатські громадські активісти готові були тоді діяти дуже активно. Пане Андрію, питання до вас. Для чого треба було запроваджувати загалом мораторій? Невже настільки критична склалася ситуація в попередні роки? Давайте я наведу на прикладі Міжицького району. Я хотів зібрати дані по всій області, але мені то в силу різних причин не дозволили. Міжицький район є маленьким районом Закарпатської області, як дивитися на фоні всієї України, дуже маленький район, але він відображає ситуацію, яка примірно була всюди по державі. Беремо офіційні статистичні дані на 1 січня 2000 року. В Міжицькому районі працює понад 3200 чоловік, зайнятих в промисловості. Промисловість складає, звісно, лісопереробка. Потім починається, як ми називаємо, ера експорту необробленого круглого лісу. І в силу різних причин поступають команди з Києва відвантажити стільки-то вагонів, відправити ліс стільки-то і так далі. Починаються утискати підприємства, в яких є потреба у даній сировині, щоб збільшити експорт кругляку. І в силу різних таких дій статистичні дані є на 1 вересня 2009 року. Потім ті статистичні дані забираються, щоб не портити загальну картину загального розвитку, як нам кожен рік розказують. І на 1 вересня 2009 року з 3200 чоловік залишається 371 чоловік, які працюють у лісопереробній галузі. Десята частина. Ну, уявіть собі.
За цей період, що ви говорите, ліси зникли, закарпатські, чи вони залишились на місці? Ще більше почали рубати, тому що треба було вивозити. Рубали в основному здорові ліси, які потребувала Європа на той час. Під маркою санітарних рубок, якщо я правильно розумію? Не так, не під маркою санітарних, просто як всі були лісгоспи, всі чиновники були направлені на те, щоб вирубати ліс, який є експортним лісом. Пане Іване, що таке експортний ліс? Поясніть нашим глядачам більше, не фахівцям у цій сфері. Сьогодні почали експортувати все. Після запровадження мораторію вже навіть тріску просять. Але до прийняття закону про мораторій експорт не вважався першосортний ліс. А навіщо експортувати дрова, навіщо текстурину експортувати, де заробіток невеликий, коли можна експортувати, користуючись монополією на доступ до лісосировинних ресурсів, а експортувати могли тільки… Ми ще повинні про що сказати. Експортувати пиломатеріали може будь-хто, для цього не потрібна спеціальна ліцензія. А от на експорт кругляка була потрібна ліцензія, яку видавали в Києві. І видавали тільки обраним або державним підприємством. А державне підприємство мало свою вертикаль. І що? Директору державного підприємства поступала команда дати чи на залізничну станцію, чи дати десь на площадку, скільки-то кубиків відбірного лісу. Звичайно, що так воно йшло. Це починався так експорт. А потім поступово ми своєю сировиною почали розвивати підприємства Європи. Наприклад, в Румунії було побудовано 2 заводи лісопереробних, ця ж компанія «Швайцофер», де була прокладена навіть залізнодорожна колія наша напряму на ті заводи. І працювала наша там робоча сила. Там настільки були потужні заводи, що можете уявити, заїжджав ешелон з кругляком, то такі були потужні погрузчики, що бере отак на вилі цілий вагон, везе, дотре на територію висипає, ставить обратно на залізну. От настільки механізовано і потужно переробляли. У Венгрії, так як Швайцофер в основному спеціалізується на лісопиловнику, то в Венгрії побудувала інша австрійська фірма дуже великий завод і сортувальну станцію по переробці тонкоміра. І той Венгрії завод переробляв з України, з Білорусі завозили ліс. Його потужність була, уявіть собі, 250 тисяч кубів тонкого лісу, який на рік. Який там перероблявся і так далі. І в глибині вже європейського континенту також почали розвиватися різні заводи. Зокрема, великим прорахунком одної крупної європейської компанії Юріан Говіс Груп, є така компанія, яка виробляла до 2000 року виробляла 24% целюлози в Європі. Вони потім купили в Чехії завод Пасков. У Чехії в районі Паскова завод, целюлозний завод. За 2 мільярди доларів. Але той був завод збудований за радянських часів і був орієнтований на сирину з усієї Чехословакії. Так як вже було поділено Чехія, Словакія і так далі, в них почало катастрофічно виставати сировина. Першим ділом, перші прояви були цього заводу, почали закупляти текстурину і дрова, от вони перші почали закупляти вже низькосортну деревину з Тячева, з Тячівського району, відправляти ешелонами туди, у Паску. Потім їх географія розширилась, і на перепоні їм став такий паперово-целюлозний завод в Жидачеві, де працювало 5 тисяч робочих місць. Вони різними шляхами добилися, що той завод зупинився, практично закрився, і взяли на себе львину долю тої сировини і почали переробляти. На той час щось заїкатися про мораторій на експорт кругляка взагалі було нереально. Потім вже і громадськість, і люди, і нефахівці почали доходити до того, що навіть такі елементарні речі, що в нас раніше вироблялося папір для газет, для офісу, вже нема в Україні. Все завозиться з цією Юліан Говіс Груп. І почала поступово суспільна думка почала змінюватися. Як то в нас все працювало, нам розказували, що різне старе обладнання неефективно працює і так далі. Ну, тоді проста арифметика. Як тоді вигідно взяти Юліан Говіс Груп у всій Західній Україні, скупити
низькосортну сировину вивезти в Чехію в паску, переробити целюлозу і привезти нам сюди бумагу, і нам найвигідно в них купляти. От логіку. І саме головне, і ще чому так європейці хочуть наш кругляк, про це не говорять ні наші чиновники, не приводять дані. Разом з кругляком ми вивозимо свою енергетичну незалежність. Я обмотивую чому. Якщо брати за 2013 рік, скільки пересікло круглому виді лісу кордони Закарпаття, то виходить більше мільйона кубів кругляка. Якщо б той кругляк тут на місці переробився, це додатково біля 10 тисяч робочих місць. І при переробці навіть в самі елементарні продукти, то не обрізну доску, просто чиста лісопилка утворюється, біля 40% пиловідходів і тирса. І в нас в області вже запрацювала новий вид галузі у лісовому секторі, то як виробництво гранул, брикетів і так далі. Я розумію, що то сьогодні не буде, завтра, але нам відкривається шлях, якщо діє мораторій, цю переробку поглиблювати і цю нову галузь розвивати. І от вернемося до експорту кругляка. Якщо лише відходи з того кругляка переробити в гранули і брикети, то область за 13 рік взяла біля 150 мільйонів кубів газу, російського газу, то, що нам розказують, незалежність від Росії і так далі, 110 мільйонів кубів енергетично замінили цим продуктом. Розумієте, до чого все? І це реальні цифри. Якщо щось не то, то я готовий через суд це оскаржувати. Ну, традиційно, знаєте, так виходить, що у цьому замішані насправді великі гроші. Так. Завжди так було. Пане Іване, з 1 листопада 2015 року мораторій почав діяти. Ліс-кругляк перестали вивозити. Чи стало це поштовхом для створення робочих місць на Закарпатті? Безумовно. Але перший рік, от до 1 січня, всі ще були в очікуванні, тому що ця боротьба за вивіз чи не вивіз, чи заборону вивозу кругляка точилася постійно. Ми ж люди поінформовані, знаємо, ті, хто, Андрій Іванович казав, що побудували заводи в Румунії, в Угорщині, в інших державах, вони вклали туди кошти, вони сподівалися, що ось пройде час. Сосну вони возили, пройде час, в грудні місяці вони надавлять на українське керівництво і мораторій буде відмінений. І ви пам'ятаєте в грудні місяці заяву президента України Петра Порошенка про те, що він доб'ється того, що мораторій буде скасований. І тоді ми піднялися, всі, тоді була наша прес-конференція у Закарпатті, тоді були пікетування Верховної Ради, тоді були страйки по всій Україні. Ми оголосили всеукраїнський страйк. Закарпатські підприємства теж брали в цьому участь. І потім співвідношення сил у Верховній Раді опинилося таким, що вони 226 голосів набрати не могли. І ми думали, що з цим питання покінчено. Думали, що покінчено. Але ось буквально тиждень тому наш прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявляє, що він скасує. Він доб'ється того, що буде скасований мораторій. Це викликало збурення величезне. Величезне збурення. І знову-таки відбулася прес-конференція УНІАН, голів асоціацій обласних, відбулося засідання громадської ради у Києві. У нас відбулося засідання асоціації. Ми заявили про те, що ми в жодному випадку не допустимо відновлення експорту ліса. А от щодо вашого питання, чи інвестиції та чи прийшли інвестиції, чи створені робочі місця, то можна в кожний район, будь-який район піти. Збільшилася кількість робочих місць. І не тільки в пряму деревообробку, а то, що сказав Андрій Іванович, ще 5 років назад для підприємств малих чи більших тирса це була екологічна проблема. Не було куди вивозити. Тепер тирсу купляють. В тому числі тригуни приходять і забирають тирсу. Забирають щепу, забирають уже тріску. Але ми переробляємо, практично закарпатські підприємства готові переробити будь-що. І я так думаю, що якщо ми поставимо це на нормальні рельси, то ми можемо відмовитися без газу буквально за 3-4 роки. Без газу як
енергетичної сировини. Якщо ще розраховувати, що є альтернативна енергетика, будуються сонячні електростанції, вітрові електростанції, є програми, то ми повністю зможемо бути забезпеченими електроенергією. Самі. До вашого питання хочу доповнити Івана Івановича. Під час дії мораторію, ну, давайте спочатку почнемо. Я був в ініціативній групі, яка лобіювала цей закон 1362. І коли вже там був, будемо казати, вже проєкт закону готовий, хотіли його подавати в Верховну Раду, то нам сказали, що в зв'язку з мораторієм лісгоспи пропадуть, ви ж подумайте, скільки там людей працюють, які колективи, у них не буде реалізації кругляка, будуть залишки сировини, буде катастрофа на Україні. Почав діяти, ну ми ж виробничники розуміли, до чого йдемо, почав діяти мораторій на вивезення круглого необробленого лісу, причому сосна ще вивозилась. То лише за перше півріччя, згідно статистичних даних України, лісгоспи зрубали на 10% менше ліса, але дохідність виросла лісгоспів в середньому на 30-35%. Я перепрошую, Андрій Іванович, тут я хотів би, щоб не вводити десь в оману громадськість, бо ці цифри звучать переважно з уст лісгоспів. Це частково сталося, чи в основному сталося за рахунок підвищення ціни. Це, розумієте, вони, піднявши через різні способи ціну на деревину, на круглий ліс, державні лісопромислові підприємства чи лісомисливські підприємства, вони так збільшили свої доходи. Є такий фактор, що часто їх вимушували поставляти деревину на умовах ДАФ кордон, були затрати завантаження вагонів, подача, уборка вагонів і так далі, і то йшли витрати. Теж той фактор грає роль. Але скажу, я перепрошую, я скажу, що зараз от теж питання, що і ви там, і воно мусується зараз, що рубають, дуже сильно рубають. Я скажу вам, як... То рубають чи не рубають? Як голова громадської ради при управлінні. Рубають, безумовно, що рубають, ліс треба рубати, бо... Це така технологія самого лісового господарства. Але закарпатське лісове господарство на сьогодні є не гіршим в Україні, а напевне кращим. По всіх показниках минулого року закарпатське управління лісового господарства у складі лісгоспів посіло перше місце по практично всіх тих рейтингових показниках. Але ми не гірше сьогодні поведення лісового господарства, ніж сусідні. Ні Словаччина, ні Чехія, Угорщина, Румунія. У цьому плані треба бути об'єктивним. Наші фахівці лісового господарства досить кваліфіковані. Ну, зокрема, Закарпатськ, майже всі лісгоспи пройшли сертифікацію міжнародну. Пройшли сертифікацію сьогодні міжнародну. Це доконаний факт. Причому тут не було якихось хабарів, чи що, це приїхали міжнародні організації, які сертифікували. Стосовно посадки лісів, то минулого тижня по всіх засобах масової інформації, в тому числі, напевне, і по вашому каналу, йшла інформація про колегію управління лісів у Втячському районі, зокрема в Просурянському лісгоспу, де показували, як я вперше бачив, як заготовляють молоде ліс. Так, ні, як зерно, як насіння, насіння кедрове і інше беруть. Скажу вам, що не гірше сьогодні в цьому плані стоять наші деревообробні державні лісомисливські господарства, як стояли, скажімо, 25 чи 300 років тому. Почали навіть будувати те, чи відновлювати, чого не було навіть при соціалізмі, при Радянському Союзі. Зокрема, в Втячському районі відкрили їдальню для працівників ліса, де можна гарячі обіди. Ну так, це, власне, показник, очевидно, про те, що вони мають більше роботи і більше доходу. Але був занепад, 10 років тому був страшенний занепад там. Тепер, і вони почали підніматися. А якщо знову-таки відновиться експорт, такий самий занепад буде знову. І у них теж. Не кажучи про нас, нам просто треба тоді брати, як кажуть, Закарпатці вацьке і йти на їхні деревообробні підприємства працювати. Я вже докажу.
скажу ту думку. Як почав діяти цей мораторій, то за перше півріччя, згідно статистичних даних, дохідність лісгоспів по Україні виросла на 30-35%, причому вони зрубали на 10% лісу. І увага саме основне, Україна з аналогічним півріччям попереднього періоду отримала додатково ще 199 мільйонів доларів, додатково прийшов. За те, що вже навіть та сама з лісопилки не обрізна доска, вона продається дорожче, як кругляк. Плюс виросла оплата труда у лісовому секторі на примірно на 12%. От вам це статистичні дані лише за півріччя. Чи готові підтримати і подальші мораторії на загальноукраїнському рівні? Так, то готові. Громадськість, люди, активісти, люди, які бачать, власне, що відбувається, що відбувалося протягом останнього періоду? Я маю багато друзів, спілкуюся деколи і в соціальних сетях. І багато людей висловлює думку, що якщо буде експорт кругляка, то є вже блокада на востоці України, то треба буде і на заході робити таку ж блокаду для кругляка. Минулого тижня відбулася сесія Закарпатської обласної ради. Вона повторно прийняла рішення просити і вимагати від влади української, зокрема від Верховної Ради, від президента, не допустити відміни мораторію. І Закарпатська обласна рада звернулася до всіх обласних рад зробити це саме. Це другий раз Закарпатська обласна рада прийняла це рішення. Вона виступила, я так думаю, від усіх закарпатців. Чи може це стати важелем впливу для прийняття тих чи інших рішень, звернення обласних рад? Безумовно. Скажімо. Я думаю, що Львівська, якщо буде така потреба, Львівська обласна рада, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Рівенська, вони готові прийняти, Волинська готові прийняти. Але поки що, видно, такої потреби не було. Ми, то, що Закарпатська обласна рада прийняла таке рішення буквально через три дні після заяви сумнозвісної Гройсмана, свідчить про те, що депутати прислухаються до нас, до асоціації деревообробників, до громадськості. Та й зрештою є багато депутатів, які теж є деревообробниками, які причетні чи мають якесь відношення до деревообробки. Ну, зрештою, єдина, ну чи не єдина жива галузь у Закарпатті, яка працює, яка дає роботу, яка платить податки, бюджетоутворююча, значить, і яка має перспективу. Минулого року багато транслювали по засобах масової інформації нашого голову ОДА. Ну, кажуть, губернатор інколи, ну, я так не люблю це слово, у нас в губернії немає губернатора. У нас немає, так, у нас є. А губернії є у нас. Але по моїй рідній Тячівщині відновили дорогу на Колочава Ущорна. І що ви думаєте, що це держава зробила? Це зробила не тільки держава, а і в тому числі деревообробники. Сьогодні деревообробники мають потужнішу техніку, ніж мали будь-коли державні лісгоспи. Потужнішу техніку по лісових дорогах робити. І що зараз це? Куди ми дінемо ту техніку? Якщо? Розумієте, навіть елементарний банальний розвиток туризму, про який багато хто говорить. Якщо є лісові дороги, якщо є що показати туристам, то є кого запроваджувати, вже не говорячи про, як ви кажете, наповнення бюджету, про створення робочих місць, про власне виробництво. Власне, європейські підприємства могли б або прийти в Україну тут працювати, так, або ж тоді відмовитися. Прийдуть, нікуди не дінуться. Так, у них просто не буде варіантів. Будьте впевнені, буквально сьогодні зранку телефонує мені українець з Румунії. Не буду називати прізвище, але хоча можу назвати. Значить, із Сигета, все за Солотином. Телефонує мені, каже: пане Іване, чи можу я до вас приїхати? Мені треба буде то, про що ми говорили. А саме це треба йому букова дошка або навіть палетка вже для виготовлення піддонів. А перед тим він не хотів зі мною навіть говорити, бо був впевнений, що відмінять мораторій, а в нього переробка велика саме кругляка, і вони впевнені були точно, що мораторій не відмінять. Тепер готовий, я так думаю, що спочатку буде брати дошку, а через певний час він запропонує мені перенести, навіщо возити, перенести сюди обладнання на якихось певних умовах. Так, я думаю, буде і в інших, не тільки в нас. Я перепрошую, залишаю, у них, у того великого заводу, про який говорив Андрій Іванович, є два варіанти. Або металолом,
Або перевозити сюди. Або везти сюди. Так нехай краще везуть сюди, нехай наші люди тут працюють. То, що Іван Іванович говорив за перспективу, щоб ви розуміли в цифрах, яка перспектива нас чекає і де ми зараз знаходимося. От лісовий сектор, будемо так казати, економіки України, виробляє валовий національний продукт десь на еквівалентну сумі 2,2 мільярда доларів. Якщо брати 2,2-2,6, тепер трошки виросло. Наприклад, якщо брати ту же Польщу, там лісів трошки менше, як в Україні. Система управління лісами примірно така, як в Україні, там в основному державні ліси, виробляє продукту на 27,2 мільярда доларів. Якщо брати для порівняння Німеччину, там чуть-чуть, тільки зовсім невелика кількість більше лісів, там лісовий сектор виробляє продукції понад 100 мільярдів доларів. Ми можемо досягти таких цифр, Україна, загалом? Я думаю, що і більше можемо досягнути. Була би воля... Пані Вікторія, у нас практично не вмерла будівельна галузь. Коли в нас працювала будівельна галузь, ми завозили будівельні пиломатеріали з Росії. Як тільки піде будівництво, будівництво потягне за собою всю промисловість, то у нас не буде вистачати лісу навіть для будівництва. А ми була промисловість, про яку я вже говорив. То, ну, знову таки, у нас відроджується, знаєте, от там, де я проживаю, на Тячівщині, зокрема Дубове, Калини, Тересва. Тереса колись був найбільший деревообробний комбінат в Україні. Руїна. Ну, повна руїна, така, як після Сталінграда була. Значить, але люди залишилися, навики залишилися. Тепер зараз там є десяток підприємств, які виготовляють меблі, причому супермеблі, можна сказати, з цільної деревини. Роблять напівфабрикати багато, в тому числі і україно-німецькі, україно-австрійські підприємства. Шити роблять, ну, вже готовий продукт. І сумарно, я так думаю, що працює не менше тисячі чоловік сьогодні у одній Тересві. Яка заробітна плата середня? Середня заробітна плата сьогодні, ну, важко сказати, ми не рахували, але я так думаю, що не менше 6-15 тисяч. Знаєте, сьогодні не вся вона йде, зрозуміло, що не вся вона, така ситуація у нас, що не вся вона йде офіційно, але скажу вам так, сьогодні і на Міжичині, і на Тячівщині десь десь перейшли в основному на погодинну оплату, там, де не можна від виробітку, 25-30 гривень за годину. Ну, рахуйте, скільки то виходить, не менше 7 тисяч гривень. Ось це ще один аргумент, власне, щодо того, що потрібно зберегти цей мораторій. На жаль, час нашої програми спливає. Що скажете нашим глядачам, можливо, чиновникам, які слухають, які дивляться, можете через наш ефір передати їм побажання? Я думаю, що варто все-таки, аби мораторій не відміняли. Безумовно. Я скажу, можливо, так. Більшість працівників лісової галузі Закарпаття, вони в душі нас підтримують. Тому що вони бачать, що за нами майбутнє, що ми утримуємо, в тому числі, можливо, їхні сім'ї, школи десь допомагають, утримуємо бюджети і таке інше. Це при тому жалюгідному стані, в якому знаходиться економіка України. Просто десь на них давлять, вони не готові нас відкрито підтримати. Але ми вдячні громадськості. Громадськість дуже активна. Можливо, ну, я не хотів би вмішати в таке політику, хоча всюди є політика, і це дуже патріотично. Найбільш патріотично, скажімо, не на Майдані, а коли буде працювати економіка сильно. І ось сьогодні практичними патріотами є всі деревообробники України, бо він заробив у Чехії, він заробив у Росії, він не поніс кудись, не пропив, не проїв, не прогуляв, а він уклав і тут. І він найскоріше зацікавлений в тому, аби воно процвітало, аби не крахануло. Тому деревообробники сьогодні найбільш патріотична така когорта сьогоднішніх закарпатців. Пане Андрію. Ну, я з допомогою вашої передачі хочу
щоб більше донеслося до свідомості наших громадян, закликати їх про допомогу і так далі. Якщо буде діяти мораторій, ми вже бачимо зараз, якщо їдемо дорогами, скільки лісів вирубали під час мораторію, тому що потреби Європи набагато більше, ніж у нас є лісу. І давайте сумісними зусиллями не допустимо цього. Тому що якщо знову відновлять мораторій і будуть відправляти кругляк, то, можливо, ми наші Карпати будемо показувати нашим дітям тільки на фотографіях, які вони були зелені, красиві, лісисті. Дякую вам. Я ще одне так. Буквально. Я не хотів би бути таким песимістом. Я твердо переконаний в тому, що закарпатська громадськість, журналісти не допустять. Ну як, не можна навіть примиритися з тою думкою, що ми можемо допустити, щоб зрубали основний наш ресурс. І не ті, ми ж не говорили ще про інші позитивні складові нашого лісу. Ліс не тільки сировина, це рекреація наша, це турист, це легені і таке інше. Тому я абсолютно переконаний, що ми разом з усім населенням України не допустимо. І хай чиновники роблять все, що хочуть, а ми не допустимо. Наші ліси будуть жити, деревообробка буде жити. Через 10 років зустрінемося, я думаю, що можемо похвалитися багато з нас, що ми випускаємо кращі меблі в Україні, а може і в Європі. Дякую вам. Тож, рівно через 10 років, як щойно сказав пан Іван, ми зустрінемося і розкажемо про те, яких успіхів добилося Закарпаття у сфері деревообробної промисловості. Це була програма «Громадський контроль». Хочеться вірити в те, що Закарпаття дійсно залишиться краєм зелених Карпат. Тримайтесь і нехай все буде добре.